В молитві серце починає чути. Ми стаємо тихішими, спокійнішими, відвертішими. Коли людина молиться, вона відкриває свою душу, і через цю відкритість Бог вливає у неї мир. Молитва не змінює Бога, вона змінює нас, робить наше серце лагідним, очищує думки, дає сили приймати життя з довірою. Молитва – це дихання душі. Без неї вона в'яна, як квітка без води. І навіть коротке звернення до Бога, сказане щиро, має силу торкнутися неба. Бо Господь не чує багатослів'я, Він чує серце. І коли ти молишся, не шукай у словах правильності, шукай у них любов. Бо Богові не потрібні гарні фрази, Йому потрібна щирість. У молитві людина не лише просить, вона з'єднується зі своїм Творцем, відновлює у собі Його образ. І чим частіше молишся, тим ближче відчуваєш Бога, тим спокійніше стає навіть серед бурі.